Що, друзі, добрався я додому. Зараз будемо робити огляд посилки, яка прийшла мені. Я дивився на сайті Укрпошти, то це повинна бути сумка, ту, що я замовляв. Сумка через плече. То поштарі доставили додому посилку. Зараз будемо робити огляд даної сумки. Даного замовлення, яке нам надійшло. Так, я вже розрізав посилку. Тут нема більше нічого всередині. Хоча могли б покласти якийсь сувенир. Ну нічого. Такому не дуже якісному пакункові воно прийшло. Я вам скажу. Таке його кидали. Літало воно кругом, і потім його вирішили відправити мені. Тут на цьому пакунку стоїть така от наліпка є. Зараз покажу, щоб видно вам було. Таке от типу маркування. В принципі, колір той, що я замовляв, прийшов. Вже бачу. В самому пакуванні вже бачу гріхи цієї сумки. Окрім сумки, в пакунку більш немає нічого. Ось бачу, неякісно застрочено. Негарно зроблено. Недобросовісно, як то кажуть. Приступимо до огляду. В принципі, це регулювання. В принципі, нормальне. Металеве. Ну, буде служити, я думаю, довго. Це регулювання такого плану. Ну, це нормально. І тут металеве, тут металеве. Тут, наче, нормально зроблено. Знизу. Не сильно якісно застрочено, ось, як ви бачите. Негарно. От тут також негарно застрочено воно. Воно вже рветься. Можна було не застрочувати його, не зашивати. Так, сумка ця має нижнє відділення. Потім верхнє відділення, також окреме, такого плану, для мобільного телефону має відділення, такий от карман, кишеня така, я думаю, сюди мобільний телефон будь-який можна залишати. І з боку також є велика кишеня. Ага, і всередині є також кишеня, ще одна. То я так розумію, то мабуть для монет та кишеня. А це, можливо, для документів якихось, можливо, ще для чогось. Ну, гарна така, я вам скажу. Це, можливо, для ручки. Таке відділення маленьке. А може це, типу, стиль якийсь, щось таке. Тут, ага, тут не регулюється. Просто так, з'єднання таке. Хоча металеве, то я думаю, буде служити довго. Це можна сюди, я так вважаю, можна окуляри вставляти, залишати. Ну, в принципі, що я вам можу сказати. Матеріал такий, можливо, якісний, можливо, ні. Побачимо, з часом побачимо. Чи якісний цей матеріал, чи не якісний. Чи довго вона прослужить. Хоча замочки такі, видно, доволі такі якісні. Начебто. Всередині підкладка
Нормально. Ну, побачимо, час покаже, яка ця сумка, наскільки її вистачить. Коштує вона на сайті $7.75. Ну, можете перекласти, перевести з доларів у вашу валюту, гривню чи рубль, чи яка у вас валюта, і побачити по курсу, яка ціна цієї сумки. Далі, думаю, буду робити огляди вам ще посилок, які я замовляю. Будете бачити якість, чи воно відповідає ціні, чи не відповідає. Оце якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, буду з радістю вам відповідати на них. Можливо, комусь потрібно буде посилання на сторінку на купівлю цієї сумки, якщо вам сподобалася вона. Там ще є інші кольори, подивитися. Хоча, в принципі, я вам під відео залишу посилання на цю сторінку, де я купував. Я думаю, вам буде корисно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал LimeLight. Далі будуть ще огляди. Ну та всебічне, інше таке відео. Залишайте коментарі, якого плану відео вам цікаві. Буду вам записувати та виставляти на свій канал ці відео. Ще раз дякую всім за увагу, за перегляд цього мого відео. Всім гарного дня. До нових відеооглядів, чи можливо просто до нових відео. Всім на все добре.